Фармадол – таблетки від головного болю. Я хочу заспівати для людини, яка дала мені дорогу життя. Всім привіт! Мене звати Сергій Нечев. Мені 21 рік. Родом я з невеличкого села Кирнички. І сьогодні я спробую себе на головній сцені країни. Співаю в обласному центрі національних культур. Це повна зала на кожен концерт. Багато людей мене впізнають на вулицях. Почав співати, коли я пішов на заняття до свого дідуся. Він тоді працював в будинку культури. Він був другом, близьким другом, наставником. Він дав мені не тільки спеціальність, та й роботу, та й майбутнє якесь. В минулому сезоні я був на кастингу, пройшов всі етапи, але ми дізналися, що у мого дідуся, вчителя мого, рак легенів. Я сказав, що я хочу більше часу провести з ним. Його не стало 16 січня. Йому було дуже приємно, що його учень, його внук на такому проєкті масштабному. Я вирішив, що треба цей раз до кінця дійти. А по той бік екрану, це ваша вже дружина чи дівчина? Наречена, поки наречена. Наречена. Тримайте за нього кулаки. Вперед, Сергій. Дякую. За перемогу. Я тебе люблю. Я хочу заспівати для свого дідуся. Свій виступ на сліпих прослуховуваннях присвячую йому. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну. Бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую. Після закінчується, ви що смієтесь? Тренери! Я відчував якусь таку річ, що дівочий вокал не стійкий. І я думаю, ну що ж таке, там голос такий крутий, там все є, що не так? А це чоловік. Так. Розкажіть про себе, хто ви, звідки ви? Добрий вечір. Мене звати Сергій Нечев, мені 21 рік.
Я з села Кирнички Ізмаїльського району Одеської області. Я думав, що співає жінка. Ну, зізнаюся вам чесно, коли повернувся, в мене перевернувся весь всесвіт. Потім ти розумієш, коли ідентифікуєш образ, що вам цей голос дуже личить. Це все у вас в гармонії. І шкодую, що не повернулась. Ви той, за ким дуже цікаво буде спостерігати. Ви людина, яка вносить в цей проект реальний контраст. Чим ви займаєтесь? Співаю. Співаю. І дуже-дуже гарно співаєте. Дякую, дякую. Мені дуже подобається, що ми з Зімою повернулися. І не тільки, ще й Надя з нами. Так, і Надюшка. Надія з нами. І Надюшка. Я, до речі, першу повернулася. І вона борець. Але мені здається, що такі голоси мають бути у хлопців. Ви зачепили за душу. Всім мамам, особливо моїй мамі, я хочу передати привіт. Знаю, вона дивиться. Дякую вам за оці емоції. Ви знаєте, я прийшла на цей проект, щоб шукати сучасну, модну, трендову, діджитальну команду. Але ви мене так зворушили своїм співом. Це просто злочин не взяти вас в команду. Ви справжня душа. Ви мені потрібні в команді. Надя каже про моду. Я вважаю, це дуже модно те, що ви зараз робили. Крутий вокал. Ви ще з цим голосом можете зробити дуже багато різних класних, цікавих речей і експериментів. І я вас вітаю з тим, що ви сьогодні тут і ви вже у голосі. І якщо оберете мою команду, я буду дуже рад. Значить так, мені потрібні широкі, безкінченні голоси. І щоб ми йшли далі, далі, а чим вище, тим ти будеш видніший. Обирай, будь ласка. До кого піде, як думаєте? Я не знаю, як йому серце зараз підскаже. Мені дуже приємно з усіма вами познайомитись вживу. Але я вибираю Олега Винника. Вау! Джекпот! Дякую. Таня, Олег. Привіт. Молодець. Ми зробимо собі чудові речі. Молодець. Цікавенька, це ваш коньок. Просто тримайтесь за цей хвіст цієї жартиці. Ви в голосі. Браво! Дякую. Сергій! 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 Я вже тепер в твоєму фан-клубі. Чувак, це круто! Я тебе вітаю! Дякую, це дякую. Реально перемога. Слухай, ну це джекпот. А сьогодні мені дуже-дуже приємно, що більше української мови. Хочу чути наше лице, нашу етніку, наше зерно. Олег, вітаю. Дякую. Привіт, це Дорофеєва. Нові, неймовірні, сміливі, сучасні і трендові голоси молоді. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі «1+1» та на «1+1 відео». Голос країни. Щонеділі о 21:00.